кривава, ця війна прийшла німита. Я Росія, підло напала, ну як ти могла? Всі кажуть, де та Путін, війну цю розпочав. Та де там, подивіться, люди, на цих рашистських мавп. Ви все ще вірите, що люди там хороші, щирі, що люблять українців і хочуть жити в мирі. Це не люди, яким начхати на самих себе. І що там коїться у світі, їх зовсім не гребе. Вони себе вважають жертвами, а не катами. Але прийшли нас убивати і топтати ногами. Говорять, від нацизму прийшли нас рятувати. Та почали лиш мирних українців убивати. Бородянка, Буча, Маріуполь, Харків, Суми, Херсон. Це все насправді, а не який жахливий сон. Ніколи не пробачимо ні ми, ні наші діти. Ви всі потухнете і в пеклі будете горіти. Увесь російський народ і їх Владимир Путін за все заплатить, ніколи вам це не забудем. Нас не зламати, усіх рашистів розірвем. Смертюча рашка, іди за руським кораблем. От спокон віку і донині вічна слава Україні.